Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Сьогодні останній день, коли виборці можуть змінити місце голосування у Тернополі. Для цього потрібно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради на вулиці Листопадовій, 5. Для зміни місця голосування потрібно взяти паспорт громадянина України у вигляді книжечки чи картки. Також з собою потрібно мати копію перших двох розворотів паспорта та сторінки з реєстрацією. Також прийнятним є тимчасове посвідчення громадянина України або посвідчення військовослужбовця чи військовий квиток. Тимчасову зміну голосування потрібно обґрунтувати і підтвердити це документами, які свідчать про перебування там, де бажаєте голосувати. На сайті реєстру виборців є перелік можливих документів, які підтверджують зміну місця голосування. Перш за все, це довідка з місця роботи, трудова книжка чи трудовий договір. Студенти можуть показати довідку з місця навчання, а орендарі квартир чи приміщень – договір про оренду. Підійдуть також документи про відрядження, путівка до санаторію, виписка з лікарняного закладу та навіть квитки на літак чи потяг, які свідчать про переїзд у певне місце під час виборів, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. Скільки людей змінили місце голосування у Тернополі, як працюють у міській раді та чи є черги? Дивіться про це у випусках новин о 13:30, 17:00 та 19:00. Також сюжет про це ви зможете переглянути на нашій сторінці ЮА Тернопіль у соцмережі Facebook. Зазначу, міська рада – єдине місце в Тернополі, де можна внести себе до списку виборців і тимчасово змінити місце голосування. Майже 1700 осіб звернулися сюди, щоб тимчасово змінити місце голосування під час першого туру виборів президента 31 березня. Тоді змінити місце голосування можна було протягом 3 місяців, повідомила Ірина Бурда. За добу в Тернополі народилося 7 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що в центрі міста, народився один хлопчик, повідомила акушер Оксана Острожинська. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 немовлят, 4 хлопчиків і 2 дівчаток, повідомила медсестра Людмила Рекун. За словами медиків, усі немовлята здорові. За добу лікарі швидкої в області 377 разів виїжджали на виклики. За добу на Тернопільщині госпіталізували 91 особу. В Тернополі за ніч був 81 виклик, 16 осіб госпіталізували. За добу в місті медики швидкої 189 разів виїжджали на виклики, з них 45 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Лікарі кажуть, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди скаржилися на біль у серці, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. Також багато викликів було до дітей з підвищеною температурою. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Сьогодні в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді розпочали реєстрацію на безкоштовний англомовний табір. Його проводитиме волонтер з Канади Тарас Малюжинський. Кількість учасників курсу обмежена. 30 дітей віком від 11 до 15 років та 40 дорослих, повідомила завідувачка сектору документів з іноземними мовами Оксана Гуменюк. За словами, всі учасники повинні володіти середнім та вищим рівнями знання мови. Також, щоб зареєструватися на курс, необхідно мати читацький квиток бібліотеки та звернути особисто в сектор документів іноземними мовами. Табір діятиме з 1 до 12 липня в обласній бібліотеці для молоді. Цьогорічний курс має назву ABC – English, American, British and Canadian English. І на завершення випуску прогноз синоптиків Тернопільського гідрометеоцентру. Сьогодні по області і місту Тернополю хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря впродовж дня 8-10 градусів з позначкою плюс. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вологість повітря 70%. Атмосферний тиск 737 міліметрів ртутного стовпчика. Це вся інформація на цю годину. Ми з вами зустрінемося вже о 13:30.